Ще до обіду на митному посту Луцьк Поліської митниці ДФС було все спокійно. Наразі тут тривають обшуки ДБР. По обіді сюди все ж таки завітали працівники територіального управління ДБР, розташованого в місті Львові, з ухвалою суду про проведення санкціонованих обшуків. Наразі правоохоронці вилучають документи, які можуть засвідчити незаконні дії митників щодо розмитнення транспортних засобів. Слідчі дії тривають за процесуального керівництва Волинської обласної прокуратури у межах розслідування кримінального провадження за фактами зловживання службовим становищем та службової підробки посадовцями митного поста Луцьк Поліської митниці Держмитслужби. Далі буде Еля Коротинська, Микола Гусар.